Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Ми продовжуємо. Мешканці житлового масиву Південний, що на лівому березі Дніпра, поскаржилися на гарячу лінію телеканалу Д1 на одвічну проблему із дворовою каналізацією, яку вирішувати не поспішають ані комунальники, ані керманичі міста. Люди не розуміють, за яке водовідведення вони щомісяця сплачують, коли у їхніх дворах та квартирах постійний сморід. Житловий масив Південний із року в рік у буквальному сенсі слова потерпає від фекалій та нечистот. Люди бідкаються, дворова каналізація в них постійно забита, тож тамтешні двори затоплює із незаздрісною періодичністю. Особливо від неякісної роботи комунальників страждають мешканці квартир, розташованих на першому поверсі. Перший етаж у мене, я боюсь, що воно буває же таке забивається, і потім воно йде к нам все чисто. Витаскиваємо всю цю нечистоту з квартири. От це перші етажі так часто мучаються. Тече і літо, ми зимою, двори заливаються, дишати в квартирах невозможно. І не з кого спросити. Ті служби, які приїжджають, чистять, ніхто їх не контролює. Як зробили, качественно, некачественно. Декабрь майже весь вони приїжджали, чистили, а воно опять, ой, всі колодці у нас прям фонтаном лилось, або не відкачувалось, або я не знаю, чого воно так було. А оце з середини декабря тільки почистити і опять. Всю дорогу так от. 30-го вони почистили, 31-го ночі воно потекло все. І все це неподобство розтеклося по дворах житлового масиву, а коли вдарили морози, перетворилося на суцільну кригу. І скувало так, що до свого під'їзду людям майже ніяк пройти, хіба що понад будинком. Щонайменше одна містянка тут травмувалася і зламала собі руку. Цього разу дворову каналізацію людям почистили тільки на 10-й день після їхніх неодноразових звернень на гарячу лінію мера Філатова та в інші інстанції. Я постійно звертаюся на Дніпрораду. Вони вже мене знають і по фамілії, і по ім'я-отчеству. І це саме все, що це ви дзвоните. Просто, ну це кошмар, разве можна отаке? От? Я особисто звертався до керівника, заступника керівника лівобережної адміністрації пана Лахмакова, тому що він відповідає за комунальне господарство. От. Особисто до нього звертався. На гарячу лінію дзвонили і постійно на гарячій лінії. Тому я не знаю, ще до кого ще звертатися. Чоловік не знає, як достукатися до міської влади та комунальників, аби врешті-решт вирішити причину затоплення каналізаційними нечистотами їхніх дворів, а не щоразу чистити дворову каналізацію для галочки. А причина тут одна. Тому що асанкціонні машини зливають, не возячи це на лівобережну станцію рації, а зливають тут є біля 9-ї КНС-ки колодязь, відкривають його, зливають, і воно виходить від 9-ї КНС-ки до 83-ї малої КНС-ки, яка виходить з строю за того, що її мулякою забивають. Вона встановлюється і житловий масив пливе. Також люди не розуміють, за що вони щомісяця сплачують комунальні. За постійний сморід у дворі та у своїх оселях. Буквально відмінили постанову о піднятті тарифів на воду і водоотведення. Так скажіть, будь ласка, за що я маю платити? За те, що в мене в хату невозможно зайти? За те, що тут ванідло во дворі? За те, що діти тут буквально днями на праздники каталися тут? За це я маю платити? Я просто, у мене немає слов. А там такий хтось розповідає, там збирає, щоб за них опять голосували. Ну, до мене доходять такі вже слухи. О тому, що Філатов дав команду керівникам районних адміністрацій збирати керівників підприємств для того, щоб готуватися до виборів. Замість того, щоб займатися питаннями людей і тому подібне, вони займаються непонятно чому і куди списуються гроші. Наразі невідомо, як скоро комунальникам доведеться знову прочищати каналізацію на житловому масиві Південний. І коли керманичі міста звернуть на цю проблему увагу і вирішать її докорінно, а не нараз. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д1.